Так, друзья, всем привет! Вот управився, убрав и рассыпав им грецкие орехи. Грецкие орехи, мне пишут, что типа, что ты их не сдаешь? Они там наполовину кое-где гнили, ну, кое-где пропавши, поэтому их сдавать не годится. А свинкам то, что надо. Значит, что у нас по сараю, что у нас по новостям? С этой стороны, где я плитку вложил, нормально держится, а с этой стороны, именно где я на шифер плоский вложил, маленькую, тоненькую советскую плитку, чего-то отпало, не знаю чего. Может, что она дуже тоненькая, та, а там кто ее знает. По свиноматкам, эвкам, ця не загуляла. Уже прошло 50 дьема, та почти 2 недели и не загуляла она. То есть загуляет, наверное, аж на 21 день, на 18-21 день. Барашка тоже самое, не загуляла. Хотя находится біля хряка. Из эфок оця свинка, сніжинка, загуляла аж на 21 день, я считал. Ну и покрили хорошо, аматор покрив ее два раза в первый день и раз на другий день, то есть нормально. Эти у нас подрастают, все им будет 18-го 5 месяцев. 18 июня ровно 5 будет. А этим будет 21 июня ровно 5. Ці так само, це з тої половини, з того виводка 21-го. І ці 18-го, це просто я п'ятнистих отсадив віддельно, щоб їм не тісно було. Бо думаю, літо туди-сюди, щоб не толкалися. Цим теж 18-го. А Брошкіна, грижовик і той третій, і 2 июня. Ровно 5 буде. Тобто самі старші оці, ну вони на 2 неділі, виходить, старші. Всіх, кого на опорос, поставив станки. Це в мене ось довжна київлянка, обізянка і кантор шанюра. Якщо обізянка цей раз так само опорос буде 2-3 порося або 5, я її потім після опороса встановиться і уберу.
Ну, по киевлянке, не знаю, киевлянка вроде бы у нас стабильно, 7 штук, ну 7 ще куда б не йшло, а це вже обезьяна прям начала. І, ну, щоб оставалися такі свиноматки, якби, і, многоплодні. От, допустим, якщо в мене кантурша плюс-мінус завжди 10-11 штук, не є стабільно. Ну, і киевлянка завжди 7 штук. А обезьянка під вопросом. Ефки, понятно, по ним вопроса нема, в них хороша материнська лінія. І якби з 4, 3 нормально це показали. Опороси отлічні, все шикарно, все хорошо. Тим більше є свій хряк. Хряк у мене, хто не знає, це виходить петрушка, покрита макстером, і оце поросенок такий. Ну, виходить, є там Петрен, Макстер. Ну, на откорм поросята нормальні будуть. Мені то, в принципі, на откорм поросята й треба. Поки поросят нема в продажі, продавати поки що нічого. І те, що буде, дай Бог, щоб було, оставлятиму собі, тому що самому треба на откорм. От такої. Тут я, не знаю, з цієї партії це канторші поросята. Оставлю одну або дві свинки на свиноматок. Ось я їх намітив, вони такі вишневі цвіт, то темно-вишньова така, а ці більш світлі, я оставлю їх або одну, або дві подивлюсь на свиноматку. Щоб були і кантори, щоб були, допустим, ті ж самі Петрен і Ефки. Тобто я взагалі планую на будущее, щоб свиноматки були тільки для своїх поросят, щоб самому їх оставляти на откорм, щоб не продавати, тому що все одно вигодніше, коли хай свиноматок буде менше, але щоб мені вистачало їх на год, на годовий откорм. Тобто тільки для свого замкнутого круга свиноматок держати, не продавати поросят, а чисто для себе. І тому лучші з лучших оставлю для себе в будущому. І так само, понятно, що як будуть лишні поросята, щось продам не без цього. Брошкіну на свиноматку оставляти не буду. Це брошкіна, це вони, виходить, від обезьяни. Якщо свиноматка сама по собі не дуже така многоплодна, то такі поросята будуть. Свиноматки хороші, допустимо, одефок. Одефок, от... От Ефка – це йоркшир, тобто крупнобіла і ландрас. От одних, звісно, в них материнська лінія на висоті. Вони викармлюють, хорошо витягують. Барашки, молоко перегоріло. Цієї теж вже перегоріло, все нормально, відновлюється. Ну, тобто отакої. Також спрашували у мене станки. От який розмір станків? Це почти кожне відео, якщо я показую сарай, спрашують станки які. Всі станки у мене 2 на 3, ширина 2, длина 2. Вони всі однакові. Що ці, просто тут немає перегородок, ну клеток. Тут я зробив маленькі і поставив сюди станки для опороса. Мені удобно. Опорос тут, відходять, встановлюються тут, на вольному виголі. Так дуже удобно. Спрашували, а якщо зробити не 3 на 2, а, допустим, 3 на 1,70 м, на 1,50 м. Можна і 3 на 1,50 м, просто буде уже, ну, місця трохи менше. Нічого страшного не буде, якщо місця більше нема, то робіть, як виходить. Виходить, 3 на 1,50 м, робіть 3 на 1,50 м. 3 на 1,70 м, робіть 3 на 1,70 м. Кожен дивиться по своєму сараю, по своєму місту. Тобто, отак. Я взагалі планую в будущем зробити щільові поли, ну той сарай, хто там слідить за каналом, знає. І щоб у мене там штук 20-30 були на откормі на щілях, а на зиму сюди підсаджувати, щоб тут було чуть-чуть теплей. Тут і так сарай теплий, хороший зимою. Ну, щоб тут теж були не тільки там 5-6 свиноматок, а якийсь сидів откорм. Тобто я так думаю. От такої. По моїм наблюденням, от, допустим, це київлянка, київлянка, ось у мене, оця свинка, київлянка, покрита макстером.
І ці поросята менші на 3 дні, ось до цих. Но ростуть лучше, чим кантур. Кантур, він трошки якби такий з замедленням стартує, але потім обганяє всіх. Це по кантуру. А ці набирають, а потім останавливаються, тільки вширі ростуть, а вже в висоту, в длину – ні. Ну, це по моїм наблюденням. А з усіх, що показало самий хороший рост, самий такий швидкий рост – це F1. І також поросят одних. От в мене там в другому сараї грижовик і кнопа. Ну, кнопа то понятно, сама маленька була. Ну, я по грижовику наблюдаю, він обичний стандартний поросенок. Ну, росте він, ого, хоч і з грижею, ну, рост у них колосальний. Я думаю, буде рост лучше, чим у канторів і чим в оцих от Петрен Макстер. От, виходить, у мене аматор, ось такий примерно хряк. Тільки це п'ятницький, а то білий волосатий. Тобто від нього, я думаю, повинні бути поросята більш-менш нормальні. І також, хто там думає свиноматку приобрести собі, там, ну, купити десь на плем'я для дому, там, для себе. Свиноматку не беріть ні Макстера, ні Петрена, беріть таке щось більш просте. Ілі кантора, ну, опять же, кантор. Кантур непогана свиноматка, ну раз на раз не приходиться. Буває дуже хороша, буває і не дуже хороша. Поэтому отак. Ну, з цієї свиноматки я оставлю, попробую теж. Вони мені чим нравляться, кантори, що вони здорові, вони як гіганти ростуть, ну, такі длинні і високі. А от оці, допустимо, Макстер Петрен, ну вони круглі, такі коротиші, збиті, низенькі на ногах, ну, тяжолі. А ті такі, як коні. От, допустимо, в мене сама здорова із усіх свиней, навіть більше, ніж Евки, це канторша. Нюрка. І Нюрка в мене була з усього виводка, по-моєму, після кнопи на другому місці. Кнопа була маленька, а це Нюрка після кнопи. Тобто, от вона з усіх свиней, що в мене є в хазяйстві, сама здорова, гігантіха. А ці от, ну вони збиті, такі круглі, тяжолі, ну вони маленькі, низькуваті на ногах, от як київлянка, вона м'ясна, все. Ну на ножках низькувата, збита, кругла така і все. А кантори, звісно, насчет цього, ну і м'ясо, от якщо взяти по м'ясу, саме лучше м'ясо, саме вкусней, ну я думаю, з кантора. Тобто м'ясо вкусней те, де є дюрок. От дюрок є, покрита дюрчиха петреном, а тоді перекрита опять дюрком. Ось це поросята. Тобто чиста дюрчиха, перекрита була моїм хляком каштаном і перекрита опять дюрком. І оце такі поросята. Кантур теж непоганий, але... Коротше, в кожного свої якісь плюсики, в кожного свої якісь мінусики. Отаке, не без цього. По сараю. Зараз на дворі жарко. Ну, не скажеш, що прям тут вони мучаються. Не скажеш, що їм тут жарко. Во-первых, двері я закриваю. Коли вже дуже жара, то я двері відкриваю, щоб этот, ну, затягував. А так ось вікна зроблені таким образом, щоб... На них сквозняка не було, тобто по верху ходить сквознячок і тим самим витягує витяжки. І тут немає, ну я взагалі не знаю, що таке в сараї духота, аміак і так далі. Тут насчет цього, що красота. Эту сторону я заглушив повністю отражаючий поролоном з отражателем, отражателем туди на сонце, щоб сонячна сторона від вікон отражала. Бо раніше в мене воно було відкрите, жара дуже йшла. Вікна дуже сильно жарко було. От особливо після обід. І також, ну, він тяне, от сквозняк тяне по низу. І витягує. Вони отут по низу і гасяться. Ну, воно, виходить, і оттуда трошки сюди, мабуть, затягує. Коротше, отак. З сараєм спрашували, що ти скажеш по сараю. Ну, буде в августі рівно рік, як я користуюсь цим сараєм, як я запустив
первых свиней. Цей сарай я в августе месяце в прошлом году запускал. Сараем более чем доволен. Убирать хорошо, удобно. И насчет вот такого прохода широкого, у меня проход получается сама, где белая плитка, 1,50 м и два лотка по 25 м. То есть ширина прохода получается 2 метра. Дуже удобно. Во-первых, с Викой убираем, там я с тачкой, она там с веником чищим и не толкаемся. Ходим с тачкой, поехал, убрал, развернулся тачкой, едешь назад, дуже удобно. Нема цього толкучки, то есть нормально, широко, хорошо по місту, як я і хотів. Ну, спочатку, звісно, хто повний, я хотів не робити там кімнату, кабінет чи этот, битовку і котельню. Я зразу хотів, щоб заходили і в сарай. То есть перші дві клітки у мене виходить, одна клітка. Ось така точно клітка, і тут у мене дві клітки. Ось одна, це виходить клітка 2х3. І отут, де кабінет, ну кабінет, битовка, друга клітка 2х3. Тобто отак би було, в сарай заходиш, ну зробив, посоветували, не пам'ятаю вже хто з підписчиків, зробив, типу як придбанник, я так і зробив, і дійсно, да, двоє дверей зимой дуже ефективно. Во-первых, мороз не так іде, і мухи не так залітають, і так далі. Мух я нічим не травив, нічим не обробляв, і от, бачите, як дує сквозняк хорошо вверх, вон якраз ткань тіліпається, шторка, як хорошо затягує сюди сквозняк, а тяне його, тому що витяжки тянуть. І десь воно дуйнуло, шмик-шмик, і воно постійно саме по собі своїм методом витягує. Утеплю, обклею, це ми пообривали, де пожовтіло, треба обклеїти, воно все є у нас. Ну, воно то я вже буду робити задвижки, щоб на зиму то вже таке підійду. Ну, коротше, так. Горіхи спрашували, чи горіхи ти даєш, нічого страшного. Ні, нічого страшного, їдять хорошо. Ну я не побагато, не так, що говорю, ну 10 штук дам одній там за раз. Київлянки дам, то така любительниця. На! Знаю, нравляться їй горіхи чи ні, самі дивіться. Вона вкидує горіх, як вишню, як черешню. Вона навіть не чувствує, що воно тверде там. Саме хуже з усіх їсть горіхи, це аматор. От. Він взагалі погано їсть горіхи. А, поїв, так? Да? А, ні, ти поїв горіхи. На тобі два штучки. Ну такий, качає їх ото. Не їсть конкретно. На ти. Коротше, такі, друзі, діла. На вопрос відповів. Що мог сказати, сарай зимой дуже теплий, мишей нема, крис нема, там писали, миші винесуть сарай, ніхто нічого не виносить. Кстати, миш в сараї одну бачив зимой, витравив її під кабінетом, а там і все, після того я свиней не бачив, не свиней, не їхніх відходів, нічого нема. Мишам тут неудобно, тут везде бетон, метал, тут ніде не зробиш норку і сховатися ніде. Вон, свинка поросла,
Свинка поросла. Ну, обезьяне, по-моему, самый первый поросится. Ну, у неї щось живіт не дуже. Я думаю, що обезьянка піде, наверное, на м'ясо. Все, всім пока!